Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю сьогодні у випуску 3 серпня. Дивіться про таке. Наметове містечко, підкріплення на кордоні. Держава у смартфоні, інновації тривають. Крим та Закарпаття – бачення майбутнього. Сезонна алергія – симптоми недуги. Розпочинаємо наш випуск з останніх новин зі скандального округу виборчої комісії номер 69 в Мукачеві. У Мукачеві відбулося засідання ОВК номер 69 на виконання рішення окружного адмінсуду від 30 липня 2019 року. По розгляду заяви Едгара Токара щодо повторного перерахунку голосів на 13 дільницях, де були зафіксовані порушення під час голосування. Однак рішення так і не було прийнято. 6 членів проголосували за, 6 проти, 2 утрималися. Едгар Токар на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив, цитую, ОВК номер 69 повністю себе дескредитувала. Члени комісії та голова не переймаються про те, що до результатів виборів є претензії, масові порушення, які не бачать члени ОВК номер 69, виявили правоохоронні органи. Голова ОВК переймається не тим, як встановити правдиві результати виборів, його обтяжує недосконалість виборчого законодавства, яке не передбачає оплати праці членам ДВК та ОВК, які мають здійснювати перерахунок, тому він у знак протесту не брав участі у голосуванні. Тому ОВК рішення не прийняла, оскільки 6 голосів було за перерахунок, 6 проти. Здається, перерахунок має зробити ЦВК за тим же принципом, як і на ОВК-50 на Донеччині. ЦВК вибрала обраними ще 7 народних депутатів України. Всього визнані обраними 160 народних депутатів, серед них і закарпатський нардеп Валерій Лунченко, який здобув на 71-му окрузі одну з найпереконливіших перемог в Україні, отримавши 50% голосів виборців. При цьому розрив від найближчого конкурента, від партії «Слуга народу», становив рекордні 11 тисяч голосів. Більше 3 мільйонів українців працюють за кордоном на постійній основі. Такі дані наводять у Мінсоцполітики України, згідно з якими за 2015-2017 роки кількість працюючих мігрантів від 15 до 70 років склала 1 300 000 чоловік, що за 10,3% більше, ніж за час статистичних спостережень у 2010-2012 роках. Відомо, що трудові міграції українців здатні створювати серед європейських країн, таких як Польща, Чехія, Німеччина, щоб запровадити процедуру трудових будівель професійних кадрів з України. Протягом місяця курсанти Хмельницької академії Державної прикордонної служби будуть перебувати на окремих ділянках для підвищення щільності охорони кордону. Під час патрулювань місцем їх дислокації будуть невеличкі наметові містечка. В яких умовах перебувають курсанти, дивіться далі в сюжеті. Ще під час приїзду підкріплення до Мукачівського прикордонного загону було зауважено, що під час несення служби курсантів поділять по групам приблизно 30 чоловік і направлять на тимчасове перебування в наметові містечка. Офіційна назва – МТНС. Наметове містечко – це називається місця тривалого несення служби. Вони облаштовані для того, щоб забезпечити їх харчування, проживання, організацію служби. Місця тривалого несення служби облаштовані для максимального комфорту перебуваючих на службі людей. Там можна знайти і окремо виділену ділянку під польову кухню, спальний намет і навіть польовий штаб. Все зроблено охайно. Для протидії затопленої підлоги під час дощу навколо наметів прокопали траншеї. Є навіть окреме місце для куріння. Курсантам завжди є чим зайнятися. На самому стажуванні я надіюсь здобути побільше практичного досвіду, адже оскільки саме практичний досвід допоможе нам у подальшій службі, у плануванні нарядів та розумінні, як саме потрібно організувати службу на МТНСах. Логістики цих місць також на належному рівні. Провізію доставляють раз в 2 дні, а на дозвіллі курсанти можуть завжди провести час з користю. На вибір є шашки, шахи чи цікаві книжки. На закарпатському кордоні румун позбувся мерседеса, запхавши у сидіння авто 290 пачок сигарет. Зокрема, в ході здійснення повторного огляду транспортного засобу митники виявили приховані 290 пачок сигарет Marlboro Gold з акцизними марками України. Тютюнові вироби знаходилися в спеціально виготовлених тайниках у спинці заднього ряду пасажирських сидінь автомобіля між 2 плитами. Вартість виявлених сигарет становить 12 705 гривень, а вартість автомобіля – понад 221 тисячу гривень. І те, і інше водія вилучили, повідомили у головному управлінні ДФС у Закарпатській області.
На КПП «Неветленфолу» виявили чергову контрабанду. Вночі на пункт пропуску прибув вантажний автомобіль на українських номерах. Транспортний засіб відразу відправили на поглиблений огляд і виявили спеціально виготовлений тайник у стелі причепа. Тут водій сховав 20 800 пачок цигарок без марок акцизного збору України. Митники зазначають, що цим самим чоловік порушив митний кодекс за частиною 1 статті 483. Цигарки та причеп від чоловіка вилучили. Закарпатські митники вилучили одяг, взуття, пиво та шоколад. Сьогодні, 3 серпня 2019 року, в зону митного контролю митного посту Ужгород Закарпатської митниці ДФС заїхав рейсовий автобус з сполученням Прешов-Мукачево марки «Неоплан» під керуванням громадянина України. Дві громадянки України формою проходження митного контролю обрали червоний коридор, заповнили митні декларації, в яких вказали свої паспортні дані, відомості про транспортний засіб та наявність у них особистих речей у кількості по одній сумці. При усному опитуванні підтвердили відомості, вказані у митній декларації, та заперечили наявність будь-яких товарів, які підлягають обов'язковому письмовому декларуванню, в тому числі таких, переміщення яких через митний кордон України заборонено або обмежено. В ході проведення повного митного огляду рейсового автобуса митники виявили приховані товари, а саме взуття чоловіче іноземного виробництва різних розмірів та кольорів у кількості 54 пари, шоколадки, пиво, одяг, бувший у використанні у загальній кількості 30 кілограм та взуття, бувши у використанні у загальної кількості 15 кілограм. Приховані від митного контролю товари знаходилися у спеціально виготовлених сховищах, а саме в 4 спеціально виготовлених тайниках, які розміщувалися у передній та задній частинах днища салону транспортного засобу. У поясненні громадянки визнали виявлені товари своєю власністю, приховали з метою подальшого збуту та отримання прибутку. Наразі складено протоколи про порушення митних правил, товари вилучено, повідомляють у ДФС Закарпатській області. Держава в смартфоні. Під такою назвою реалізують програму надання електронних державних послуг в Україні до 2024 року. Маючи смартфон чи комп'ютер, не виходячи з дому за наявності інтернету, можна буде зареєструвати заявку і отримати документ у електронній формі. Це зекономить час та мінімізує корупційну складову. Понад півсотні адміністративних послуг держустанови вже надаються в е-форматі, до кінця цього року їх побільшає. Принаймні, так анонсує президент. Як сприймають таку ініціативу у Закарпатця, дізнавалась Ірина Ковальчук. Держава в смартфоні – ініціатива діючої команди президента, яка передбачає надання 90% державних послуг у електронному форматі. Це означає, що не виходячи з дому, ви можете отримати перший паспорт, документи на народження дитини, зареєструватися як платник податків, навіть проголосувати в інтернеті на виборах. Програму планують реалізовувати до 2024 року поетапно. Для порівняння, наразі 60 видів державних послуг уже надаються в електронній формі. Проте 1200 ще вимагають присутності людини. Президент України 29 липня підписав указ номер 558 про деякі заходи щодо поліпшення доступу фізичних та юридичних осіб до електронних послуг, який дасть поштовх до реалізації програми «Держава в смартфоні». Хорошо, це сьогоднішній день. Треба розвиватися. Позитивно, мені дуже подобається, що не потрібно буде куди ходити. Все є в телефоні. Для людей похоловіку це буде тяжко, для молоді це буде прекрасно. У рамках програми «Держава в смартфоні» до кінця 2019 року реалізують проект «Е-малятко» – реєстрація дитини, її місце проживання, громадянство, допомоги при народженні, реєстрація в системі охорони здоров'я, в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, в демографічному реєстрі тощо. 10 послуг замінять однією. Замість 37 документів буде один. Через свій смартфон чи через комп'ютер отримати цю послугу, не ходячи нікуди, не потрібно вам йти до чиновників у різні структури, ви можете ці послуги отримати або в ЦНАПі, які у нас на даний момент в Україні 700, або через свій смартфон чи комп'ютер. Буде спеціальна програма розроблена, як саме, чи це буде підключено електронний цифровий підпис, чи це буде якась спеціальна програма, яка буде вас ідентифікувати, наразі ще не презентовано. Я думаю, що це буде окрема презентація саме цього сервісу. Наступний крок – ID – це одночасна реєстрація фізичної особи як платника податків під час першого оформлення паспорта громадянина України. У міграційній службі краю програму «Держава в смартфоні» не коментують. Кажуть, поки що ніяких роз'яснень з цього приводу не отримали. Детальніше про проект у підсумковій програмі «7 днів».
В Ужгороді зупинили п'яного таксиста із рівнем алкоголя в крові, що перевищував норму у 16 разів. Інцидент трапився на вулиці Нахімова. У патрульній поліції Закарпаття розповідають, що полісменів повідомили про те, що водій авто ВАЗ темного кольору, імовірно, керує на підпитку. Так, прибувши на місце виклику, інспектори з'ясували, що правопорушник – місцевий таксист. Під час спілкування з водієм патрульні помітили у чоловіка характерні ознаки алкогольного сп'яніння, що згодом підтвердили і лікарі. Як виявилося, раніше на чоловіка поліцмени вже складали протокол за нетверезе керування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом ДТП з травмованими на Хущині. У результаті аварії тілесні ушкодження отримала 22-річна мешканка села Копашніво та її однорічна донька. За попередньою інформацією, 25-річний водій автомобіля – житель села Хустець. Не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення скутером під керуванням 22-річної жінки, яка їхала разом зі своєю дитиною. Однорічна дівчинка та її мати отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані до лікарні. Загрози їх життю немає. За даним фактом, у поліції розпочали слідство. Водіїв освідчили. За висновком лікарів, обоє тверезі. У справі призначено ряд експертиз, у ході яких буде з'ясовано усі обставини автопригоди. Крим та Закарпаття – бачення майбутнього. Дискусія під такою назвою відбулася в Ужгороді. Учасники заходу представили українсько-татарську книгу «Загалу» та розказали про кримські традиції. Ужгород став четвертим містом, куди завітали з проєктом «Кримський дім об'єднує серця». Вона пахла вітром Айпетрі, кавунами з баштану, не носила ніколи помаду, знала розклади всіх поїздів на південь, мала в кишенях джинсів стільки сил і стільки ідей. Ці рядки – тільки абзац із поезії, написаної Роксоланою для книги «Кримський інжир». Дівчина – одна з 35 авторів, що виграли конкурс і стали частиною книги. Про Крим пише, наче там виросла. Насправді на півострові дівчина ніколи не була. Іноді ми пишемо тексти про ті землі, про тих людей, навіть яких ми не бачили, але ми відчуваємо певну спорідненість з ними, ми відчуваємо, що це частина нашої історії. Видання вийшло на двох мовах – українській та татарській. В Ужгороді про книгу говорили в рамках дискусії «Крим та Закарпаття. Бачення майбутнього». Ми сьогодні приїхали в Ужгород з проєктом «Кримський дім об'єднує серця», і це вже четверте місто, куди ми привозимо дискусії, майстер-класи, літературні читання і знайомимо мешканців міста і регіону з кримськотатарською культурою. І намагаємось зробити, щоб Крим був набагато ближчим, ніж він зараз є, хоча б у ментальному плані. Говорили про спільне між Закарпаттям та Кримом. Учасники заходу кажуть, спілкуватись на цю тему нині необхідно. Кримське питання є нашим питанням і треба піднімати це питання. Більшість проблем, які в нас є в нашому суспільстві, вони виникають саме через замовчування якихось певних інформацій, якихось певних ситуацій, які складаються в тій чи іншій частині нашої країни. Тому треба говорити один з одним, слухати один одного, намагатися розуміти. Ми цікавимося кримською культурою і знатися саме і кримські татари, я вважаю, це дуже традиційно. А такий формат дискусії в місті теж не рідкість. Це вже третя дискусія проєкту «Варуш Токс». Варто додати, Ужгород – четверте місто, куди завітали з культурно-соціальним проєктом «Кримський дім об'єднує серця». Пік цвітіння амброзії. Алергікам не до жартів. Люди почали масово звертатися до лікарів. Найбільш вразливі до цього бур'яну – діти і люди з хронічними захворюваннями. Але медики запевняють, і таку проблему можна подолати. Більше у сюжеті. Нежить, чхання, свербіж очей та носу, сльозоточивість – всі ці симптоми добре знайомі Олексію. У чоловіка сезонна алергія. Зробив алергопроби, знає, що провокують ці симптоми цвітіння амброзії. Це дуже жахливе відчуття, коли десь поруч цей кущ знаходиться, одразу нежить, страшний нежить, очі сльозаться. Це жахливо. Олексій намагається уникати подразника. Лікарі розповідають, алергічні захворювання – це не жарт. На даний момент найбільш поширеним захворюванням, алергічним захворюванням є сезонний алергічний риніт. Він є в двох формах. Це є назальна форма та ринокон'юктивальна форма. Зовнішні симптоми алергії схожі на звичайну застуду. Відрізнити їх від легкого вірусного захворювання майже неможливо. Тому потрібно радитися з фахівцями. Причини виникнення захворювання різноманітні. Це і спадковий фактор реакції організму на стрес чи понижений імунітет.
Як таких методів профілактики алергії немає, так як причина сезонного алергічного захворювання – це є пилок рослин та дерев, він є повсюду. Тому насамперед неблагоприємним фактором для хворих – це є суха, тепла та вітряна погода. Тому так як пилок розноситься повсюду, однозначно першою рекомендацією моєї буде по можливості це зміна, взяти відпустку та змінити місце перебування. Сучасна медицина дозволяє боротися з алергією. Основне – вчасно звернутися до лікаря. На Закарпатті визначають кращий дитсадок 2019. Департамент освіти і науки Закарпатської ОДА оприлюднив інформацію про конкурс «Кращий заклад дошкільної освіти у 2019 році». До участі у другому обласному етапі конкурсу надійшло 27 конкурсних матеріалів на електронних та паперових носіях, 12 матеріалів міської місцевості та 15 сільської. Упродовж серпня члени комісії вивчатимуть подані матеріали та за окремим графіком здійснюватимуть виїзди і вивчатимуть роботу закладів на місцях, щоб визначити переможців і лауреатів цьогорічного конкурсу. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів». Дивіться про таке. Тарифи вгору. Дорога вода. Ближче до природи святкували Праліс-фест. На цьому в мене все. Бажаю вам хороших вихідних і залишатися з нашим телеканалом. Побачимось!